тиснуть США. Якщо посвариться Європа, кусай, бо часу точно обмаль. Піднесу тебе в небеса, зніміть хтось збоку, подивимося. Якщо уста це міжнародне право, для тебе стану на ніч нелегалом. Бо ти мені треба через міста, через мости і через моря, через думки і календарі, через проблеми і болі твої. Не заховаєшся навіть в горах, сміху гучному і в темних сльозах. Я бачу тебе в заборонених снах. Світ запалає праведним криком, груди проб'є найгострішим крюком. Люди сліпіші кротів за вчинками, чути того, в кого грубший тон. Ти мій електроліт, я біжу марафон, мене на тривогу мовчить телефон. Коли весь світ стане ніби в пекло, я подам тобі пити, щоб менше пекло. Коли буде боліти світ ніби рана, я тебе перемотаю, щоб легше було. Коли весь світ стане ніби в пекло, я подам тобі пити, щоб менше пекло. Коли буде боліти світ ніби рана, я тебе перемотаю, щоб легше було. Коли весь світ стане, коли весь світ, коли весь світ стане. Життя у мирі це наркота, а вдавання то сліпота. Надія є, окей, якось та й далі буде. Мені би в ролі ляльки буду, сунуть сюди гнилі люди. Сподівання на правдивість суду, вирок нам майбутнє, а собаці буду. Я з тобою вогонь, мідні труби, поки не покладуть в труну. Чи можеш ти стати для мене чимось небуденним? Прошу тебе. Коли пізно ввечері знову залипнеш, сумненькі новини, що тягнуть униз. Я ніжно покличу тебе на секунду, обхоплю за шию, прошу не тягнись. Коли весь світ стане ніби в пекло, я подам тобі пити, щоб менше пекло. Коли буде боліти світ ніби рана, я тебе перемотаю, щоб легше було. Коли весь світ стане ніби в пекло, я подам тобі пити, щоб менше пекло. Коли буде боліти світ ніби рана, я тебе перемотаю, щоб легше було. Коли весь світ стане ніби в пекло, я подам тобі пити, щоб менше пекло. Коли буде боліти світ ніби рана, я тебе перемотаю, щоб легше було. Коли весь світ стане ніби в пекло, я подам тобі пити, щоб менше пекло. Коли буде боліти світ ніби рана, я тебе перемотаю, щоб легше було. Коли весь світ стане, коли весь світ, коли весь світ стане, коли весь світ. Хлопці, це було. Я взагалі дуже вдячна за це. Ну насправді це дуже круто. Мені здається, в цьому є от наша сьогоднішня Україна, котра переосмислює все. Льох використовує замість знімального майданчика. Ми чекаємо звук, щоб не летів шахет, і це не фігура мови, це наша реальність. І мені здається, це як ми сублімуємо от всі наші події в мистецтво. Це і є наш рецепт виживання. Мені дуже приємно особисто зустріти людину з мого рідного Донецьку, яка ще навчалася у мого батька. Так, От. було діло, було 5 років. Супер. Пройшло не дарма. Артур, Слава, вітаємо вас на Чернігівщині. Перше, до речі, для мене Перше, особисто. вау. Так. Ну, це той момент, коли Донецьк і Львів Це той момент. їде той момент, їде в Той Чернігів. момент. Насправді ви настільки самодостатньо виглядаєте обидва на сцені, і це круто, що у вас наче не соліст і музикант, а два солісти або два фронтмена. І ви якусь таку синергію створюєте навіть от під час цього от шахедного ембієнсу. Я, до речі, сподіваюся, що на інтерв'ю будеш чути, да, як шахедики на фоні літають. Інтерв'ю. Думаю, що і в записі лайву це також буде чути. Ми вам дуже вдячні, що ви привезли
не знаю, таку незламну, дуже жорстку, агресивну і реактивну Україну от сьогодні в цей чернігівський простір. Велика честь насправді бути на сцені цій маленькій, імпровізованій з такими музикантами. І Оце навзаєм, це дуже навзаєм. Дуже Це- приємно бути. мені відчувається, не знаю, якась така, ну я не знаю, агресивна лють, але при цьому вона заряджає, не знаю, у нас у всієї знімальної команди, незважаючи на от ті вибухи, які між тейками відбуваються, насправді піднявся не то, що якась ейфористичний запал, а ми відчули себе живими. Клас, клас. Ну це насправді той стан, який, мені здається, кожен з нас проживає, коли на сцені. Я впевнений, що у вас обох це так само відбувається. Ти тільки виходиш До на речі, сцену. я ж також на сцені на ударних в одному колективі. До речі. Ні, тому що це живі емоції. Тут ми живемо життя, ми зараз проживаємо важкі часи, і це нас підкріплює, і ми виплескуємо ці емоції. А це музика. Музика без емоцій, вона не може бути. Я насправді живу від виступу до виступу і чекаю, коли Артурчик навалить сальняк, коли поламає чергові палички, які ми додаємо завжди в райдер, тому що мінімум 2 пари за концерт іде, і це мої улюблені насправді моменти. От як від зарплати до зарплати, так я від соло Артура до соло Артура. Дуже важливо, що, напевно, люди, які в аудиторії знаходяться цими моментами, потім живуть ще довго, виконуючи свої рутинні процеси, знову ж таки, в укриттях. І я дуже знаю те, наскільки надихаються люди на ваших виступах цією енергією. І це насправді таке паливо для того, щоб дожити, пережити ще до якогось наступного моменту і підзарядитися знову. Дякуємо за цей неймовірний вибух енергії. Тут відчули його абсолютно всі, навіть оцей безпілотний сраний шахет. І я сподіваюся, що сусіди після цього запису не Особливо підпалять той нам. пан, який ремонтує дах. Але це круто, що є можливість міняти простір прямо тут, і ви змінили цей простір на оцей день на 100%. Дякую за це. Сьогодні у нас в гостях на Фабричній 12 Отой. Це більше, ніж музикант, більше, ніж репер. Мені здається, це своєрідне явище, яке не боїться звучати, різко, влучно, голосно, контроверсійно і інколи всупереч. Це той музикант, цитати якого з'являються на транспарантах мітингувальників. Це той музикант, який поєднує дуже музикальні аранжування із дуже гострим слівцем. Це та людина, яка відповідає за свої слова і яку ми дуже довго чекали в цьому просторі. Не тільки я, але і вся знімальна команда. Тож сьогодні насолодимось дуже андерграундним лайвом від Отой і матимемо бесіду про все, що так сьогодні болить. Вітаю! Вітаю. Насправді дуже рада тебе бачити. Навзаєм. Незважаючи на те, що обстріли, блекаути, шахеди, думала, що ми вже не знімемо жодного випуску, але бачиш, ти до нас доєднався, це велика честь. Насправді тебе дуже чекала вся знімальна команда. І це завжди приємно, коли люди, що за лаштунками є фанатами, це завжди змінює знімальний процес. І ще більш якесь таке тремтливе, щемливе відчуття передочікування самої зйомки. І це не тоді, коли відбувається щось для галочки, а тоді, коли дійсно всі кайфують від процесу. І коли ми думали на рахунок того, де будемо знімати ваш лайв, мені одразу локація льоху або погреба спала на думку. Чому вперше? Тому Бо що я люблю вино. це прекрасно. Насправді, там треба поставити вам поличечки з вином. Отак вколо. Насправді ми планували робити там якусь таку локацію, тому що це було ще до повномасштабного вторгнення, але доля передбачила по-іншому. І насправді, незважаючи на те, що там ховались мої пращури від Другої світової війни, зараз це те саме укриття від артилерійських, там, наприклад, снарядів, які були під час блокади. Чому саме льох? Тому що, перше, що спадає на думку, андерграунд. Для мене ти найбільш такий андерграундний артист, який переріс у мейнстрім певний. Можливо, навіть не музикою, а можливо, навіть самим своїм особистісним втіленням. Тому що Отой – це
якийсь бренд своєрідний в гарному сенсі. Тобто це не те, що там отой в нього класна музика, чи отой в нього класні тексти. Отой – це якась така сильна особистість із класною музикою, з класними текстами, але яка ще цілісна, свідома і своєрідний такий спікер покоління, напевно, так. Капець, ти це все говориш, і мені аж так якось мене аж крутить. Бо я дуже. Я не знаю, чи є в тебе така штука, але коли я чую, як десь грає моя музика, Тобі ніякого? дуже ніяково. Ну, це про синдром Мені так самозванця, ніяково зараз. ми про це ще поговоримо. Дивись, а друге, я стикнулася з такою думкою, дуже цікавою, думкою одного історико-знавця Олександра Філоненка, що людину трансформує лише сутичка з болем або з красою. А нам, українським митцям, дано біль сублімувати в красу. І ти уявляєш, яке це комбо? Ну, тобто це удар, коли людина через красу співіснує з болем, яка сублімувалась в цю красу, і отаким чином трансформується. Мені здається, що це от якраз також і про твою творчість, і про те, як ми переосмислюємо ці самі майданчики типу Льоху в якусь таку своєрідну концертну локацію, цей простір. І це все під час війни, це все під час того, як буквально над нами літають шахеди, які можна розгледіти. Ну, в нашому сенсі це і є, як на мене, от рецепт нашого виживання, і є наш креатив, і є маркер от тої прірви між нами і нашими сусідами, яка є, яка ніколи не зменшиться, як на мене. Слухай, я пам'ятаю, от теза про перетворювати біль в красу, коли в 22-му році з'явився раптово такий дуже сильний запит на щось українське. І я пам'ятаю велику кількість митців, які прагнули створювати щось якісне, таке дуже оригінальне, дуже сильно переживали, коли з'явився такий... така неошароварщина. І було дуже багато засаджено цією неошароварщиною, там всі ці «Добрий день, everybody» і так далі, і так далі. І я пам'ятаю, що ця історія, вона не відчувалася як краса, і ми дуже сильно турбувалися, чи не стане це новою хвилею української культури, чи не буде вона ось така спотворена, якою вона насправді не є, бо вона набагато красивіша, набагато оригінальніша, глибша, чесніша. Ось, і десь насправді болючіша, бо в тих творах болю не було. І я пам'ятаю, дуже ми сильно переживали за це. І дійшли до дуже одного такого висновку класного, який мені тепер відгукнувся. Цікаво, що творчість, вона породжується з емоцій, і в нашому випадку з емоцій болю. Реально воно якось, якщо так подивитися, пройшло перевірку часом. А те, що от писалося просто, щоб написати, воно, можливо, в той момент було ще справді потрібне нам. Ми ржали з цього, ми цим заспокоювали себе, ми там, українці завжди мемами спілкуються і сублімують увесь біль. Але реально сьогодні, якщо подивитися на те, що являє собою українська сцена, українська культура, будь-яке аудіовізуальне мистецтво, фільми, театр, музика, це те, що справді дуже-дуже добре проходить перевірку часом. І хотілося б вірити, що творчість моя, зокрема, вона таку перевірку пройде. Бо сьогодні цього переживання вже за неошароварщину немає. Це явище вже кудись зникло. 100%. Я дуже парилася, чесно. Я називала це Байрактар-корщина, це поняття. От. І я з кожним гостем розмовляла з 22-го року про це, тому що це спочатку прям бриніло, потім десь жевріло, і зараз це вже спокійно. І мені дуже сподобалося, як Марина Круть сказала, що от уяви, що це така потужна річка, яка несе за собою все. І потім, коли це все відмітається, все одно чистий струмок, глибинний, той джерельний, він залишається. І насправді воно так і залишилось, тому що це не те, що було там неглибоке, це суперповерхневе, яке без знань взято і видано. От тому, напевно, це було не про біль, а про хайп, про момент, але я вірю, що воно потрібно було в той час. Слухай, ну це насправді і метафора з річкою дуже є правдивою, бо правда абсолютно в тому, що все, що стає популярним, породжує дуже велику кількість бажання на цьому популярному ствердитися тут і зараз. Дуже швидко досягнути та вистрілити. І, не знаю, там, в моєму випадку, якщо там подивитися, от сьогодні найпопулярнішим жанром, і вже насправді це відходить, але все ще в світі є там реп.
останні там років 10 так точно, там з 2010-2012 року. І скільки виконавців з'являється, зникає, але завжди є там приблизно 10 виконавців, які йдуть увесь цей шлях, там в моєму випадку, не знаю, Кендрік Ламар. Чувак, який, він з самого початку абсолютно не про хайп, не про там треп звучання, яке було дуже модне, потім мамбл звучання. Воно все породжує, воно з'являється, воно дає нам якісь моментні артефакти, таких моментних зірок. Але перевірку часом проходять найцікавіші. І так і в нас з культурою. Питання в тому, чи надто сильно ми над цим запарюємося чи ні. Бо от мене зараз, наприклад, сьогодні немає переживання стосовно неошароварщини, але є переживання стосовно того, що естрада така дуже примітивна стає знову популярною. Знову там дядьки хочуть тьоть, токсики, маніпулятори. І що люди... Я розумію, що сьогодні, напевно, надто багато вже люди виснажилися, надто багато смутитися, надто багато страждати, і вони прагнуть у творчості чогось світлого, що подарує їм якісь емоції, не знаю, задоволення, веселощів. Але от в мене зараз переживання, що от естрада, як тоді була Неошароварщина, зараз естрадна, така нова естрада, вона теж стає популярною. І от в мене головна задача тут, яку я намагаюся вкласти собі в голови і в голови тих, хто там навколо мене знаходиться, творців, це те, що не треба надто сильно занурюватися в ці переживання, тому що вони породжують у своєму результаті сумнів відносно власної творчості. І ти починаєш думати, а раптом може і туди кудись заглянути, а потім такий, ні, Боже упаси, а чи тоді не роблю я щось надто сумне, а чи не роблю я щось надто складне? І воно породжує дуже велику кількість думок, які тебе насправді потім від твоєї такої ідентичності забирають. Тому, коротше, не партеся надто сильно. Здохне. Ти знаєш, я от думаю, що це, знову ж таки, тимчасове явище, воно запалало, Хотілося воно б так вірити. само, і я вірю, що це так буде, тому що не може якийсь треш бути популярним дуже довго, тому що і на нього мода проходить. А щодо митця і сумнівів, мені здається, що сумніви у собі – це якась така розплата за свою творчість, тому що артист, у якого немає сумнівів у собі, він не розвивається, він не знаходить нового, він не знаходить відповідей, він не риє глибше, і інколи ці сумніви приводять до якихось таких креативних, класних рішень. І от дивись, ти казав про те, що все, що на тлі болю народжується, воно залишається в просторі, воно перевіряється часом і воно залишається актуальним. Коли порізи ловлять тіло, точно кров тече. Там понада у вухах у слухача, він перемоги жде. Новин на грі, світле личко хлопає плече. Заїдає темні дні маминим свіжим калачем. Дитинстві вчили в школі не гратися із вогнем, де були уроки, як гасити баранів мечем. Не стати овочем, як стане тіло холодно. Ми по факту шиєм парасольку під сильним дощем. Злісних нам пащак, не взорвав паштет. Таке майбутнє непривітне, завтра буде ще. Звуки небезпек, знов підлить генсек. Організація об'єднаних кастрацій, ловлю флешбек. Приш на фронті металевий відвідування аптек. Нурофест і ранок, частий вечері на саундчек. Проти хрускіт від зубів, що сліпив ніби і мертек. Часто чую, як стріляє друг мій, стріляє поперек. Мій страх – це зашиті вуста. Нам всім піддай, якщо голос тихне прах. Це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай страх. Це зашиті вуста, нам всім піддай, якщо голос тихне прах. Це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай. Щоб мама спала мирно, не кажу, як в небі гучно. Чітко бачив, то на бейджику жаківку стоє. Залежний від кінців своїх без друга
поруч пусто, вишкрібаю всю капусту, щоб купити новий дрон. Сонце мове тон, гарний настрій це розпуста. Руки важать пару тонн і швидкість ніби у мангуста. І коліна вже давно півта, життя останнє хрусту. Запасна душа в багажнику, свобода на вустах. Збирати гарні справи і покласти в темний схрон. Одягнутися красиво, підігнатись під фасон. Лізе хтось до схрону, заливати у бетон. Гарні справи люблять тишу, отакий оксюморон. Кажеш, контролюєш, підбираєш гарний тон. Обісратись зараз легко, точно хочеш мікрофон. У новинах все яскраво, та питання в унісон. Якщо все у нас пізда, то що таке Армагеддон? Мій страх – це зашиті вуста. Нам всім підда, якщо голос тихне прах. Це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай. Страх – це зашиті вуста. Нам всім підда, якщо голос тихне прах. Це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай. Артур! Мій страх – це зашиті вуста. Щоб дух волав, глибоко подихай. Я чула, як ти колись ділився в інтерв'ю на рахунок того, що там українські репери інколи там співають про тьолки, там і ну про те, що типу прийнято в започатках цього співати. За правилами і канонами жанру. Що для нашого контексту це, по-перше, смішно, це дійсно якийсь гротеск виявляється. А от по-друге, ти ж волонтерив довгий час. Я знаю, що ти водив сім'ї на опізнання трупів, взагалі загиблих. Це враження, які, мені здається, взагалі у будь-якої людини залишаються назавжди. І от ти уявляєш, який бекграунд для написання текстів тобі дано, і взагалі всім українським артистам, які можуть це сублімувати в тексти і в те, що дійсно залишиться маркерами, по яких будуть відмотувати вивчення того, що відбувається зараз. Навіть не по підручниках, а по творах мистецтва. Мені здається, що ми маємо таку величезну перевагу, як би цинічно це не звучало, перед іншими артистами світу, що те, що ми переживаємо, дає матеріал, грубо кажучи, для написання, який ми невимушено переживаємо. Але щодо тьолок, там, зброї і оцієї всієї закордонної тематики, це просто смішно користуватися нею, а не рефлексувати на те, що ми переживаємо і в що ми занурені щодня. У мене трапився був дуже такий смішний, кумедний насправді інсайт, коли я приїхав в Лос-Анджелес і такий, так, треба подивитися, звідки пішов реп, поїду в Комптон. Кажуть, що це типа гетто, там дуже сильно небезпечно. Поїду туди ввечері. І я пам'ятаю, я приїжджаю і дивлюся на це все, і після України це виглядає абсолютно комічно. Дитячий садок. Тому що ти розумієш, що їхнє генгста, оте таке, воно насправді... Картонне. Ми проживаємо тут реп, насправді, у своєму щоденні. І проживаємо оці всі історії про постріли, тільки там не постріли на блоці, як вони читають, а, на жаль, постріли там по шахедам в небо і так далі. І це боротьба щоденна за життя. І я розумію, що в цьому контексті, якщо говорити конкретно про український реп, то він абсолютно значно трушніший за своїми початковими канонами, ніж, напевно, будь-який інший там реп будь-де. Або, як мінімум, він максимально приближений і знаходиться на рівні за об'ємом того бекграунду, який ми маємо. Але з іншого боку, знаєш, я зараз прийшов до такого етапу, що от ми маємо весь цей бекграунд, ми його проживаємо, і ми можемо про це писати, але в мене з'явилося «але». Нещодавно, десь, може, півроку назад. І воно звучить наступним чином, що настільки багато болю у нас в повсякденні, в новинах, в подіях, в найближчих колах, в колах ширших, настільки багато болю, що хочеться спробувати у цьому болю віднайти любов, віднайти красу. І ми знову повертаємося до тої тези, про яку ти говорила, коли ти від страждань, від негативу, від смутку намагаєшся максимально швидко і максимально далеко відійти в пошуках чогось красивішого, тому що це красивіше, воно може закласти тобі і твоїм слухачам в голову банальну надію,
банально віру в щось красивіше. І я зараз, наприклад, відчуваю дуже велику потребу у створенні якоїсь такої творчості, яка, якщо моделювати життєву ситуацію, це коли там, військовослужбовець приїжджає з виїзду, або його дружина порозмовляла з ним після того, як тиждень чекала від нього дзвінка, щоб вони, перебуваючи там в сотнях кілометрів один від одного, могли ось так лягти, заплющити очі, включити музику і просто зануритися в якийсь такий дуже теплий, зрозумілий для них і приємний світ, який на секунду вимкне їм світ навколо. Я розумію. І от створити якусь таку безпечну бульбашку для слухача. От в мене зараз на даному етапі мого творчого шляху є запит на це. Тому що реально я відчуваю, що сьогодні, напевно, за увесь період повномасштабки і, ба більше, за весь період війни в цілому, ми, напевно, сьогодні найближче до такого ризику суспільного колапсу. І я відчуваю дуже велику відповідальність, там, як мені здається, будь-яка людина, яка має який соціальний капітал, в тому, щоб, пам'ятаючи про ту реалію, пам'ятаючи про той контекст, намагатися якось хоча б будь-яким способом зміцнити і вберегти від цього колапсу. Бо він відчувається надто близько. Після новин, після подій, всього, що ми бачимо сьогодні з одного, з іншого боку, ззовні, всередині країни. І питання роботи з болем сьогодні стоїть особливо гостро. Мені здається, що українська культура сьогодні, вона відіграє дуже-дуже важливу роль в тому намаганні вберегти соціум від колапсу. Бо ми завжди пам'ятаємо, що сили оборони, в них достатньо, щоб не думати ще про те, як там соціум живе. Вони з ворогом працюють. І дуже важливо, щоб всередині хтось був, хто теж працює з суспільством, яке буде стояти пліч-опліч з силами оборони. І мені здається, зокрема, музика, вона відіграє одну з найголовніших ролей, бо це в жодному разі не про обезцінення, але це про фактаж, те, що кіно чи театр, він проживає в твоїй голові і в твоєму житті 2 години твого дня, раз на тиждень, 2 рази на тиждень, навіть 3 рази на тиждень. Але музика супроводжує нас увесь час. Зранку, ввечері, в автобусі, за кермом, на роботі, будь-де музика існує. І тому мені здається, що робота з болем на противагу цьому болю сьогодні є дуже-дуже важливим. Це така цікава думка про те, що музика, особливо коли заїла якась пісня, може проживати з тобою і 2, і 3 дні, і вночі може наснитися тобі. А скажи, от як це бути голосом, чиї цитати є на плакатах мітингувальників? Слухай, я чесно, ти знов це сказала, і мені аж в дупі крутиться. Як бабуся моя колись сказала, від ніяковісті. Бо я так не відчуваю, я ніколи не... напевно, в мене дуже сильний синдром самозванця. От ти це кажеш, і я такий, та куди? Та хто там взагалі це слухає? Але бачиш, ти розумієш, все тут вирішено без тебе. Ти можеш думати про себе що завгодно. Я знаю про синдром самозванця все насправді, тому що сама його проживаю і проживала. Але мені здається, коли на транспарантах є твої цитати, і вони масово, і люди під час мітингів, зокрема під час мітингу проти ліквідації НАБУ, і ти бачиш молодих людей, яким ніхто не заплатив, які самі власноруч написали це, вийшли, і це масово. Ти вже не можеш тут казати, та я самозванець, ти це вже бачиш, от тобі доказ. Як ти думаєш, взагалі, несучи таку відповідальність, що ти відчуваєш? Слухай, буквально те, що ти щойно сказала, це про гіпервідповідальність. Я коли почав бачити це ще на мітингах за згадку полонених Азовсталі, потім це набуло взагалі наступного рівня уваги. Цей трек Пащека, коли трапився мітинг незалежності на БУСАП. Мій страх ще зашиті станом всім та якщо голос тихне прах, це майбутній мій стан, щоб дух лав глибоко подихай. Я сів і такий, пу-пу-пу, Слава, пам'ятай, вдвічі дужче, в 10 дужче, що хуйні робити не можна.
Мусиш відповідати тому якомусь такому титулу, напевно, чи тій вірі людей в тебе, бо це ж не просто про слова. Сьогодні дуже важко відділити там творчість від персоналії. Це завжди йде поряд один з одним. Те, який ти на сцені і поза сценою відіграєш однакову роль. І інколи те, який ти поза сценою відіграє роль більш ключову, ніж те, який ти на сцені, бо на сцені ти значно менший період часу. І це закладає мені в голові, перш за все, розуміння того, що це відповідальність, це про вдячність до людей, шалену вдячність, яку я не можу описати словами, за те, що фактично вони вірять в мене, напевно, вірять в мою творчість, а відповідно і вірять, що це є частиною, вагомою частиною української культури. Це не було моєю ціллю на початку творчого шляху. Я взагалі там ніколи не планував ставати сольним артистом. У мене не було такої цілі. А потім, коли я вкусив цього, і відчув, яке воно на смак. Запит, він збільшується, і хочеться там стати, прям залишити якесь знакове місце в історії України і так далі, і так далі. І навіть попри синдром самозванця, це от такі події, як от, наприклад, коли там твій трек використовують як цитату на мітингах, такі події вони вкидають в думки, що напевно, щось вагоме ти і робиш у своїй творчості. І дуже не хочеться людей розчарувати. От реально, якщо підсумовувати, то дуже не хочеться розчарувати. Бо стільки людей вже класних було, яких розчарувались. Це насправді дуже складно, і інколи великі бренди взагалі від розвитку спиняють, тому що страх зробити помилку взагалі зупиняють будь-які кроки. Але ти класно сказав, що артист – це не тільки музика і виступ, це те, що поза цим, це репутація, це думки, це вибори, це кожне інтерв'ю, кожна відповідь, кожен коментар в будь-якій соцмережі. Тобто це не те, як ти вмієш співати, чи те, яку ти пісню виконуєш, чи написав, чи хто в тебе саунд-продюсер. Це тотальний великий перелік пунктів, більше ніж 10, більше ніж 50, котрі і формують оце явище артист. І тоді саме, мені здається, там музикант може стати дійсно артистом, от митцем. І мені здається, що отой із репера точно вже перекваліфікувався в особистість і в артист. І я читала коментарі під різними твоїми відео, і люди пишуть, яка дяка, що у українського репу є майбутнє. І мені здається, що це не тільки про ті гарячі тексти, але ще й про дуже музикальні аранжування, які абсолютно бувають різні, десь суперагресивні, десь супермелодійно-джазові, десь дуже музикальні саме. І мене це як музикантку дуже порадувало якось. Насправді, я не фанатка репу, але тут це той момент, як пам'ятаєш, десь в 2000-х всі були діджеями, фотографами і дизайнерами. От мені здається, що з поняттям репер є таке саме звуження цього саме слова, цієї морфеми, да? Тому що репер – це, як вважається, ніби недоартист. Нікого не хочу образити, і от кожен такий більш свідомий якийсь артист хоче якраз перейти повноцінно в цю артистичну сферу, яка в собі не тільки музику, там, тексти, але і все це реноме, правильно, якщо правильно сказати, включає в себе. Чи міг ти взагалі колись подумати, що ти той артист, який ніколи, як ти кажеш, не думав бути сольним артистом, опиниться на сцені Євробачення? Я так розумію, що це для самого тебе було несподіванкою. Так. Я подивилась цей виступ, і це насправді було дуже класно. Я не фанатка Євробачення, якщо чесно, але бувають там якісь такі знакові моменти. Ти би хотів це повторити, або як ти думаєш, що в одну я би річку... це зробив інакше сьогодні, бо я би хотів повторити виступ такого масштабу не в форматі пупирів,
Угу. Тому що в попурі ти Це дуже фактично є обмежений, об'єктом. це дуже обмежений Так, формат. ти є об'єктом, а не суб'єктом творчості. Мгм. Ти транслюєш те, що було створено кимось іншим. І якщо говорити про повторення там виступу, то безумовно хотілося б прийти туди зі своїми якимись думками, зі своїми сенсами, своїми тезами. Але знаєш, я хочу повернутися до того, що ти до цього казала. В мене, на жаль, досі сидить якась така штука, що я намагаюся відмежуватися від репу, не називати себе репером, з дуже одної простої причини, яку там більшість там реперів в Україні скажуть, що це не тру, Слава там ідіот, спапсився, продався і так далі. Але от я нічого не можу по-людськи зробити з тою думкою, що кожного разу, коли сиджу десь в оточенні, і люди розповідають про свої професії, мені дуже стидно сказати, що я пишу реп. Тому я відходжу, і в мене є бажання писати щось інше, а не реп, бо це ніби щось недолуге. Недотипу. Бо в Україні раніше реп це були всякі гуфи, басти, падіки, наркота і так далі, і так далі. Щось не про глибину, щось не про культуру і так далі. І у своєму масовому сприйнятті, я не знаю, як є зараз, але коли ти говориш там у бульбашках більш естетичних людей, які там якось глибше мислять про українську культуру, от досі відчувається це відношення до репу. І в мене постійно відбувається боротьба між тим, чи все ж таки я хочу більше концентруватися на своїх бажаннях і йти в масштаб, йти в якусь іншу творчість, щоб менше стидатися цього, щоб менше ніяковіти, чи хочу я там продовжувати писати реп, щоб змінити нарешті сприйняття. І в мене оце постійний внутрішній конфлікт, чи я хочу змінювати це сприйняття, ля-ля-ля. І чим далі ти йдеш, чим більше уваги ти отримуєш, чим більше соціальний твій капітал, тим більше таких внутрішніх якихось конфліктів, думок, і тим, напевно, ти відрізняєшся у своєму переході там, від етапу, я не знаю, там, співака до артиста, репера до артиста, музиканта до артиста. Тому що коли ти стаєш артистом, в тебе, напевно, свідченням того, що ти став артистом, є кількість думок і запар, які у тебе з'являються в цей момент. Бо ти починаєш думати про абсолютно усі зони твого життя. От щодо цього виходу до артиста, мені здається, що ти все одно вже давно перейшов із цього амплуа репу в тому, наприклад, прояві, що ти береш участь у саундтреку до Мур вистав. Ти озвучуєш Чорновола, я правильно розумію? Так. Ну, і це, по-моєму, там навіть не один трек в цьому саундтреку є. Напевно, два. Взагалі мене цей саундтрек здивував, по-перше, артистами, які там є, Так. наскільки вони самі там на себе не схожі в класному розумінні, наскільки це все так якось по-дорослому. І мені здається, те, що робить Мур, так зараз актуально, тому що це робиться мовою молоді. Мені здається, І робиться молоддю. і робиться молоддю. І це так прекрасно, що через 100 років приблизно від подій молодь відтворює мовою сучасної молоді на наш 2025 рік ті події, їх підводячи в той формат, який зараз молоддю прочитується. Мені здається, що це геніально і що саме так можна закохати в історію, ознайомити з історією. От, наприклад, ще, чи ти зустрічався із роботами львівського школяра, який із Лего сам створює Об'єкти українські такі. і мультфільми анімаційні про Стуса, про Леонтовича. Ні, цього не бачив. Прикольно. Це він власноруч фотографує, і це він сам це все англійською озвучує, 8-класник, по-моєму. І це має якісь там мільйонні перегляди в міжнародному вимірі. І мені здається, що коли ти мовою Лего можеш розповісти історію Стуса, це краще, ніж 10 тисяч заголовків на перших шпальтах газет. От як ти думаєш, чим ще можна закохати в українську культуру, в українську мову, от ту сучасну молодь, яка, на жаль, зараз має відкат до спілкування російською? Дуже такий великий, помітний і, на жаль, присутній от в кінці 2025 року. Знаєш, я зайду здалека. Перше,
Був нещодавно у мистецькому арсеналі і дуже раджу, якщо не була, на виставці про Стуса. Угу. Гігантська виставка. Я згадую, мене мурашить, тому що я дуже раджу, от прям мусите потрапити туди. І коли ти говорила про мур, мені дуже відгукнулася ця виставка, я згадав про неї. І правда в тому, що це сьогодні робиться молоддю для молоді, і це завжди в усі часи робилося молоддю для молоді. Згадай вік Стуса, Світличного, Чорновола, коли вони починали свою агресивну, цю таку революційну діяльність, радикальну діяльність. Це завжди про дух молодий, дух дуже світлий, дух, можливо, навіть трішки десь інфантильний, але від цього набагато більш сильний навіть. І чесно. І гучніший. І в цьому є правда наступна, що от що робити, щоб ще більше закохати. А мені здається, що не треба думати про те, як робити більше, треба просто продовжувати робити те, що вже робиться. Тому що правда в тому, що якщо в ті часи, коли жив Стус, він був одним з, об'єктивно, коли уся Україна була під покровом цього Савка, все душилося, все вбивалося, все відправлялося на карцери, на заслання, коли приходили додому до Світличного і просто через те, що він збирав там людей, намагалися його за щось кудись притягнути. Якщо прослідкувати нашу еволюцію українськості і зміцнення українськості з тих часів до сьогодні, то в той момент, коли Стус в ті часи був одним з, сьогодні він би був каплею в морі. Ну, це правда. І це дуже тішить. І для мене завжди способом вийти з депресії відносно сучасності є спосіб подивитися назад. І зрозуміти, що еволюція і прогрес справді є. Можливо, ми його тут і зараз не відчуваємо. Це так само, як коли ти худнеш, ти кожного дня в дзеркалі дивишся на себе, ти не відчуваєш, що ти схуд. Але матір, яка тебе не бачила півроку, точно побачить це з першої зустрічі. Так само українець, який колись буде читати українську історію тут, він не буде думати, чи робили вони достатньо, чи не робили достатньо. Робили, робили. Все, клас, на цьому Круто. все. Така відповідь. Крута дуже аналогія. Футболка мокріє від кількості справ, що треба встигати робити до вечора. Мозок пече, бо нормально не спав. У ребрах болить, тіло все заперечує. Нудне, як тихо, цікаво, як хаос. Крутитись навколо освіти. Завжди слідкуй за своїми словами, бо соціум не пробачає провтиків. Швидко дихай, голова кругом. Ноги косить, бо їх батогом. Щоби тестити тіло на те, що я можу. Беру, що найважче, і роблю разом. В інстаграмі напостив упад, дослідити всім, де сил відкопав. Бо стаття не цікава, коли про буденне заліз тебе в черепа. Справи викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома. Справи викликають судоми, біль пульсує у скронях, тіло міцнішає втому. Справи викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома. Справи викликають судоми, біль пульсує у скронях, тіло міцнішає. Дивися уважно на всіх обережних, бо в них є секрети великі завжди. Не думай про справжнє, віддай, що належить, і будуть тоді в тебе будні прості. Пахати не модно, бо маси не прийме. Коли щось виходить, то хтось допоміг. Ти просто людина, не зробиш багато. На стінах висить від ідей оберіг. Руки вільні, коли пупку і все. Під душі стікає на лице. Я певно не зможу до старості жити, бо гострий язик зашрамує мене. Ріка тече, куди мій зір веде. Всі мої думки з темним кінцем. Буду робити, що хочеться, тіло, а з ним подивлюся потім вже. Справи викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома. Справи викликають судоми, біль пульсує у скронях, тіло міцнішає втому. Справи викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома. Справи викликають судоми, біль пульсує у скронях,
Клас! Скажи, а що для тебе стало от з 22-го року у вияві українського мистецтва якимось світлом? Для мене супер важливим хайлайтом в музиці став альбом Джамали Крим, тому що це те, що ввійде в історію, це капсула часу, по якій точно можна буде відчути багатство музичне Криму. Це, наприклад, книги Євгенії Кузнєцової, де знову ж таки війна, вона перетворена в якесь таке світло. І це ота надія, про яку ти казав спочатку, що ти не тільки болем надихаєшся, або не тільки біль переживаєш, і не тільки біль рефлексуєш, а ти ще й маєш надію, за яку ти чіпляєшся, якусь посмішку, яку ти, читаючи, ловиш на собі від того, що ти розумієш, що ти так само уже смієшся з якихось трагічних речей, які нас оточують. Що для тебе стало таким світлом? Можливо, це якась постановка, можливо, це кіно, можливо, Абсолютно це до мене трек. одразу приходить відповідь. Це момент, коли одне з найпрекрасніших, що ми маємо сьогодні, стало від чогось такого дуже складного, дуже доступного, але чомусь відомого тільки серед малого кола поціновувачів, стало масовим і зрозумілим. Це коли Іван поставив Конотопську відьму. Угу. Для мене це абсолютний хайлайт, тому що це момент, коли абсолютно непроста історія стала зрозумілою, стала масовою, стала, що найважливіше, Рейтинговою. модною. Модною. А саме модним бути – це найбільший челендж і найбільше досягнення в розвитку українського. Тому що коли українське стає модним, коли навіть діти починають про це говорити, це стає показником того, що це щось вау, це справді вартісне. Тому що діти, вони не мислять масштабами держав, цінностей. Глибоке, тягле, так. Їм подобається щиро Заходить або ні. і все. 100%. І от коли я побачив, який ажіотаж має Конотопська, коли я побачив саму Конотопську, безумовно, там усі наступні постановки, вони не менш круті. Для мене особисто, там, наприклад, Безталанна є моїм лідером. Але Конотопська – це такий злам. Прорив. Це момент, це перший хайлайт, а другий хайлайт – це те, що українська версія бродвейської постановки, українське кабаре стало значно популярнішим і відомим у всьому світі, і, можливо, навіть популярнішим і затребуванішим і моднішим сьогодні за свій оригінал. І українська адаптація кабаре, яка просто шалена постановка, вона мене вразила десь на рівні з Конотопською відьмою. І ці два хайлайти, вони хоч і не зі світу музики, але, цікаво, що ти вибрав театр. Вони для мене, я прям часто думаю про них. Я часто ними надихаюся, я часто намагаюся відтворити щось настільки ж прикольне, в себе в голові, як мінімум. І от це для мене показник і таке дуже-дуже знакові дві штуки, на які хотілося б орієнтуватися. Слухай, як ти думаєш, чим ми відрізняємося від жителів країн, які живуть в мирі? Що ми ніколи в мирі не жили. Ми не знаємо, що таке мир. Це хороша відповідь. Наостанок, по-перше, я дуже вдячна, що ти приїхав, і що наш льох, насправді, оцей андерграунд витримав, показав, і оця часточка Львова і Донецька завітали до Чернігова. Наприкінці я завжди питаю гостей одне й те саме питання, але ввожу дані, хто як відповідав. Що ти сказав Зеленському, коли я його побачив? Ні. Це інше питання. Але як звучить
українська музика для тебе у 2025 році? І була відповідь, що вона звучить. Інша відповідь – звучить українська музика. Інша відповідь – звучить по всій Україні. Інша відповідь – вона абсолютно різна і знайде відповідь на кожен запит. От, маючи всі ці вхідні дані, як би ти для себе відповів на це запитання? І для нас. Що слава Богу, що звучить. Бо стільки всього вже трапилося навколо, що інколи, якщо подивитися збоку і взяти людину не з контексту, і занурити її в цей контекст, і подивитися, як це все створюється, за яких умов, з якими ризиками. І це не тільки про музику, про все, про Україну. Слава Богу, що Україна є, і слава Богу, що українська музика звучить. Маємо бути вдячні, що вона є, яка вона є, і побажаємо їй ставати ще кращою. Одним словом, всупереч. Якось так, напевно. Як і вся українська історія. Всупереч. 100%. Хороше завершення. Я дуже тобі вдячна. Насправді, такі виступи, як твої, вони тримають людей дуже довго, дають оцей запал і силу переживати все те, в чому ми вимушені жити, адаптуватись. І це те, що частково віддаляє нас від болю, про який ми багато казали. І це те, що дає можливість нам наблизитись до краси, якою хотілося б все ж таки бачити більше, ніж болю. Це правда. Дуже дякую. Тобі дякую. Було дуже-дуже класно мені. І ви всі дуже класні. Чекай, сказали, що це вже не модно, отак треба серце показувати Да, тепер. отак. Оце так модно тепер серед дітей. Ну, я буду знати.